А? Кто там дальше? Здрасте. Кто пойдет на сцену? Я. Кто красивый? То Ида. Я Кит Верника. Мне 8 років. Я приїхала з міста Новояврікськ. Це маленьке містечко. А чого таке грустне? Грустне. А какая? Весело. Весело? Весело. Вот с таким грустным лицом ты веселая? Да. Это вот, теперь я вижу, улыбаться начала. Ну, рассказывай. В школе учишься? Учусь. Ну, как там? Это цікаво, але у одних хлопці вже замахнуть. Лізать і лізать. У мене є одна така подружка Софія. Ми де не підемо, вони за нами. Мало того, що з природи двійку получають, домашні завдання не вивчовують. На сцені що будеш робити? Вона ходила, сказати, може так, від хати до хати і співала. Просто людям співала по підвік. Та мене сюди кажуть, що твоя дитина співає попід вікнами, дитись її кудись заведи. Нехай десь співає. Ніколи не треба здаватися. Ніколи-ніколи. Ви запам'ятайте. Ніколи-ніколи. Навіть якщо щось у вас не виходить, все одно треба бути мужнім. Удачі. Тому я впевнена, що я пройду. Далі. Вероніка, ти що тут робиш? А ти що тут робиш? А ти що, його знаєш? Так. А звідки ти його знаєш? Давай, давай, давай. Я з Новояврівська. Уха. І ти що, всіх знаєш, хто Новояврівськ? Ні. А його знаєш? Так. А яким чином? Він мій вчитель. Він твій вчитель? По вокалу. О, началось. Вероніка, не станеш зараз! Картина маслом. Чоловіче! Я несуся. Не заважайте мені нестися. Ой, ой-ой-ой, що происходит? Ой-ой-ой-ушки. Ой. Ти вважаєш, що ти співаєш класно? То. Какую песню ты для нас подготовил? Вылезай, не лякайся. Украиночка, и це для мене написав він. Отой вот, під столом который, да? Да. Слышь, мужчина. Співай. Дизю, вылезай. Это не серьезно все. Понятно, что ты спалился. Давай послухаем, девчонки. Мов голубка на своїй землі живу, і її красу вітаю зранку свою косу, бо я справжня українка, як з барвіночка вінок, і співати люблю дзвінко, і люблю і той танок. Україночка, росиночка, чистий світлий пелюсток, я твоя добра перлинка і принцеса.
на лугу сижу летнім таком. Зранку тихо пригорнуся серцем щирим до землі. І вона, немов матуся, ніжить завжди у мені. Поцілує сонце з неба, усміхнеться, як зоря, і шепне мені ласкаво: «Україночко моя, Україночка, рослиночка, чистий світлий пелюсток, я твоя добра перлинка і принцеса і сказок, я твоя добра перлинка і принцеса і сказок». На самом деле сейчас будет главная интрига, что скажет Дидзё. Вероник, как ты думаешь, ты добре выступила? Добре, если весь зал встав. Вероника, я бы хотел от тебя чистейших ноток. Я би хотів від тебе більше гарної поведінки на сцені. І я би хотів, щоб ти не позорила мене на тій сцені. Ігор Васильович, мені кажется, неоднозначна історія. Ну, я предлагаю із голосування исключить товариша Дідзю. Якщо ми тобі скажемо два так, ти проходиш далі. Якщо ми скажемо одне так, ти далі не проходиш. Вероніка, ти большая умничка. Дякую. Ти справилась со сложной песней. Что-то в этом поведении есть такое. Этот носик курносый, как она общается с публикой. Вот эта самобытность меня очень цепляет. Я говорю тебе да. Дякую. Треба бути справедливим. І треба відкидати всі історії, пов'язані з тим, що ти когось знаєш, ти чиясь учениця. Оцінювати треба чесно, тут і зараз. І я чесно, тут і зараз, Вероніка. І це чує твоя мама. Кажу тобі. Кажу тобі так. Папа. Бачення. Ти прийшла, Я навіть не очікувала, ти прийшла. Ну що? Заставили понервничать? Заставили, так. Сльози вже на очах були, мами і в неї. Заставили, так. Азявка! Ти спеціально її так зробила? Я би їй не сказав, щоб знала. Якщо вам сподобався виступ учасника шоу «Україна має талант. Діти», будь ласка, підписуйтесь на YouTube-канал «Україна має талант. Діти» і перегляньте цей виступ ще раз, а заодно усіх найяскравіших учасників цього шоу. Будьте з нами!